З неба блідо синьо вічі мерехта. Був ранній світанок середини літа, коли зачинилася хвіртка, і Вадим з валізою в руці, помічаючи на собі зацікавлені погляди господинь, що проводжали корів на пасовище, попрямував до автобусної зупинки. Він виконував ту дію, яку не мав можливості хоча б раз прорепетирувати. Вадим жодного разу не був сам у великому місті, в цьому чужому, може навіть і ворожому середовищі. Але реалізація рішень можлива тільки при русі вперед, придушивши в зародку сумніви. Це Вадим розумів і твердів його крок. Автобус буденно прийняв самотнього пасажира і рівно загудів двигуном, везучи його у доросле життя. Вадим очікував, що тітонька у віконці довідкового бюро з цікавістю зведе очі. Ну а як же інакше? Це ж танкове училище. Але тітонька, не відриваючись від кросворду, черкнула на аркушику номери тролейбусів і буркнула суму. Вадим відрахував дріб'язок, взяв папірець і трохи розчарований рушив до зупинки. «Юначе, училище, вам виходити. Ви запитували танкове?» Кондукторка вивела його із задуми. «Так, дякую». Пульс болісно відчувався в скронях. Тролейбус пішов безшумно, немов завіса сцени. І Вадим уздрів КПП, а в глибині серед дерев постамент з танком. Танк був як той, що бачив далекої сирої весни хлопчик з червоною зірочкою на шапці, насунутій на очі. Не воєнний Т-34, а більш сучасний Т-62. Вадим уже добре розбирався в моделях. Мрія хлопчика збувалася. Низенький, вузькоокий сержант з танковими емблемами на петлицях мигцем глянув на документи Вадима і буркнув, перекручуючи в акценті слова. «Доганяй! Вон те два пошла!» Вадим наздогнав двох з валізками. Їхній цивільний одяг аж ніяк не пасував казенним тонам навколишнього середовища. Вони вигляділи тут як екскурсанти. І Вадим ніяк не міг уявити себе в однострої з окантованими курсантськими погонами. В актовому залі, де йшла реєстрація прибулих, було гамірно. Капітан з землистим обличчям гримав. «Відставити розмови!» Курсанти з личками на погонах після кожної команди вторили йому, як папуги, але гул не вщухав. Панувала атмосфера збудження від майбутніх життєвих змін. Вона заражала. І Вадим піддався загальному настрою. Народ знайомився, обмінювався враженнями, чутками, хизувався в інформованості, компетентності, інтуїтивно, навпомацки намагаючись знайти свою нішу в новому середовищі. «Я Вадим. А як тебе звати?» «Ігор». Він потиснув простягнуту руку. Середнього зросту, якраз для танка. Спортивний, темні майже без зіниць очі на засмаглому обличчі. Вадим посміхнувся. «Тобі по зросту якраз би в командне. Чому все-таки сюди? 5 років, возіння із залізяччям, мазута. Я ось хотів у Харків, в командне. Та зрізали через зріст. Зависокий, дебілізм якийсь». Він намагався триматися розкуто. «Туди конкурс завеликий. З моїми 3-ками у військкоматі сказали, можу не пройти. А тут пройдемо, конкурсу майже немає. Кажуть, солдатів із танкових частин наагітували, щоб хоч якось конкурс підняти. Вони вже в Гореничах, в таборах. Нас туди теж після обіду», — підкреслив свою обізнаність Ігор. «А мені чим довше навчання, тим ліпше», — ніби роблячи хлопцям послугу,
вступив у розмову блондин з Вадима ростом, що розвалився на лавці. Він клацав явно імпортною запальничкою і флегматично споглядав ідеальний контур полум'я. Джинси у хлопця були фірма, та й волосся на голові довжелезне по моді. І як його військкомат пропустив? Вадим був коротко підстрижений під канатку і одягнений в радянський джинсовий ерзац – техаси. Ігор теж. «Мені потрібно протриматися в Києві мінімум 5 років, а там предки прилаштують. Та й подруга до нархозу вступає», – откровеннями топтав шлях до знайомства хлопець. «А якщо не вступить?» – скептична посмішка скривила губи Ігоря. «Вступить! Там родаки по голову в блаті. А тут, кажуть, начебто місцевим можна взагалі ночувати вдома. Прикинь, лафа яка!» Фірмовий не реагував на скепсис Ігоря. «А чому ти з нею до нархозу не пішов?» «Та не тягнуть мої, та я там не потягну». «А тут потягнеш?» Ігор таки не втримав нотку презирства. «А я через пару років на гражданку злиняю. До інституту переведуся якого-небудь, аби лише в Києві. На біса мені ці танки і погони!» Він рвучко звівся. «Ходімо, покуримо!» Хлопець витяг з кишені джинсів пачку «Золоте руно» і попрямував до курилки. Курсанти із-за столів реєстрації провели його очима. Один звівся і попрямував слідом. Хлопець мав класні цигарки. Вадим не палив, а Ігор сплюнув, дістав пачку прими, але залишився сидіти. «А ти чому саме в танкове пішов?» Бут був приголомшений цинізмом фірмового і хотів знайти однодумця своєї дитячої мрії. «Та конкурс тут всього нічого. Я говорив, мені взагалі-то начхати танки, ракети. Ну і...» Ігор зробив паузу, посміхнувшись. «Мені або до армії, або зона світить. Але до армії лише через півроку. А ще, кажуть, у танкістів більше шансів потрапити за кордон. Мається таке бажання». Він підвівся і, дістаючи цигарку, попрямував слідом за фірмовим до курилки. Маленького хлопчика туго пеленало сизим вихлопом танкових дизелів. І запах сажі, темного липкого нальоту псував такий хвилюючий, ейфорійний дух романтики. Після обіду різношерсту братію, навіть не нагодувавши, завантажили в автобуси і повезли кудись по шосе на захід. Місто залишилося позаду. Незабаром з траси звернули і, попетлявши трохи по вузькій дорозі серед дачних будиночків, вперлися в шлагбаум КПП. Це був польовий навчальний центр Київського вищого інженерно-танкового училища, де їм належало знаходитися на період здачі вступних іспитів. Натовп збили на подобу строю і виставили навпроти шеренги солдатів у чорних комбінезонах з емблемою танка на грудях. Уже знайомий худосочний капітан оголосив, що погодують ввечері, а зараз всіх розіб'ють на відділення на чолі з командирами і визначать на постій. Відраховували по 10 чоловік. З шеренги комбінезонів виходив солдат, командував «Налі-у!» і відводив вже готове відділення до квадратів армійських наметів. Вадим, Ігор і Фірмовий потрапили до одної десятки. Від чорної шеренги відокремилася постать. «Налі-у! Шагу-арш!» Пілотка на потилиці великої голови з носом картоплиною. Руді рідкі вусики по куточках рота спускалися довгими волосинами. Брудний комбінезон. Новоспечений командир був якийсь
карикатурний, не схожий на того білозубого красеня в ребристому шоломі, що віддав честь маленькому хлопчикові з башти грізної бойової машини. «Стуй! Напре! Заходім по одному і займаємо свободні койки. Шагомарш!» Два ліжка були зайняті, як потім виявилося, новоспеченими командирами. Із сусіднього намету довготелесий єфрейтор зволив залишитися поруч з коришами, і одному з десятки запропонували забиратись на його місце. Стривожені погляди поставлених перед вибором новобранців дружно вперлися в постать худого півтораметрового очкарика. І той покірно посунув до сусідів. Вадим та Ігор вибрали ліжка поруч, а фірмовий підметушився з пачкою золоте руно, і командири посунули якогось мовчуна, звільняючи місце для фаворита в кутку біля себе. На вечерю пробували крокувати з строєм та з піснями, але вийшла карикатура. Різномасті у своїй гражданці абітурієнти побрели право-лівою, а за кожним десятком слідував пастух-командир, напружуючись в командах. Без танкістського комбінезону пастух відділення Вадима виявився в донеможливості ушитому однострої і був схожий на балеруна в погонах. Чоботи з недоладно подовженими підборами походили на ковбойські, тільки без шпор. Він гріб ними на напівзогнутих ногах, засунувши руки в кишені, які в ушитих полугаліфе виявилися майже на дупі, і порявкував. «Аряс! Аряс! Аряс! Два, три!» Народ відверто бавився, скребучи кросівками та кедами по гравію. І здавався Вадиму весь цей балаган зборами з військової підготовки після 9 класу. Зранку не ївши, проковтнули поспіхом якусь кашу, а котлет і шайб масла на всіх не вистачило. Хто встиг, той і з'їв. Хотілося спати, але затіяли якусь вечірню прогулянку. І балерун видав з ліжка. «Виходи, строїться!» Ніхто не підвівся. Тільки сидячі подивилися на лежачих із запитанням. Вадим та Ігор лежали нишком, обмінюючись враженнями від прожитого дня. І повернули голови на рик, дратуючись в душі. «Ну, може, вже досить на сьогодні?» «Да хватить, Льоха! Нафіга оно тебе? Уймісь!» Довготелесий єфрейтор із будбатівськими емблемами на петлицях, Вадим відзначив це здивовано, осадив кореша. До півночі таки вгамувалися. Звук сигнальної труби цвяхом увійшов в сонний мозок. І Вадим не відразу зрозумів, що це. Було досить прохолодно. «Підйом!» Льоха-командир видав команду, не розплющуючи очей, і повернувся на другий бік. Закутаний з головою єфрейтор нагадував могильний пагорб. Не відчувши ворушіння по сусідству, і фірмовий, висунувши на мить ніс, сховав його назад під ковдру. Решта мляво вилізли на світ Божий. Вадиму хотілося, щоб був вихідний, і не треба було йти до школи. До школи? Він потроху починав відчувати реальність. Завтра був перший іспит – математика. Після сніданку оголосили самопідготовку, і народ розбрівся по території з підручниками. Вадим спробував було щось повторити, але не лізла до голови наука, та й не переймався, знав, на четвірку точно витягне. Ігор на самоті нудьгував в холодку, пускаючи ліниво цигарковий дим. Вадим плюхнувся поруч. «Що, все знаєш? Готовий тягнути квиток?» «Не наївся, не налижешся, та здамо не дрейф!» Ігор стрельнув недопалок пальцем і провів поглядом його політ.
Та я, Ігоре, не то, щоб боюся. Сумніваюся чи що. Якесь все несподіване, не таке, як уявляв. Ну ось хоча б Льоха цей, Вадим запнувся. Він, виявляється, і не збирається вступати. Каже, чисті листи здам. І цей з Будбату. Сюди на курорт, каже, з БАМу потрапив. Таке на розповідав про службу. Вірити, не вірити. Куди лізете, шкіриться? Там летьох цих, які тільки що з училищ, за людей не вважають, не те, що за командирів, каже. Так то в Будбаті, Ігор потягнувся за новою цигаркою. Думаєш, врешті армії не так? Дивлячись, куди потрапиш, філософськи зауважив Ігор. Але скрізь перший рік ти салага, а другий – дід. І це змінити не дано в цій армії нікому. Чому ти так впевнений? Досада відчувалася в голосі Вадима. Дядько у мене військовий, розповідав. Каже, якщо дрейфиш, то йди краще до інституту з військовою кафедрою. Ну, а тут, в училищі, є це дідовство? Як думаєш? Побачимо. Ігор виплюнув недопалок і звівся. Було чутно команду шикуватися на обід. Фірмового і єфрейтора в строю не було. Їхню пайку, крім рідкого першого, Льоха зжер вже через силу. Його кругле обличчя з картоплиною носа розпливлося в блаженній посмішці. «А вам, салаги, как медному котелку, вешайтесь!» Перед вечерею з'явилася зникла було парочка. Причому єфрейтор на вечерю не пішов, завалившись спати. А Льоха з фірмовим збуджено перешіптувались по панібратському. На вечірню прогулянку не пішли. Пом'ялися біля намету та й попадали на ліжка. Командирам було пофіг, а новобранцям набридла ця гра в армію. Вадим лежав з розплющеними очима, прислухаючись до незрозумілого роздратування, що мучило його. Десь, напевно, в казармі обслуги звучав магнітофон, і Вадим вловив голос кумира своєї юності. В церкві смрад і полумрак, діяки курять ладан. Нет, ребята, все не так, ребята. І не церковь, не кабак, нічого не свято. Нет, ребята, все не так, ребята. Вдоль дороги лес густой с бабами-ягами, а в конце дороги той плаха с топорами. Хотілося додому, в коло своєї компанії. Вечірня лавка, пружні лінії струн під пальцями і зникаючи в марево сутінків зелені очі. І щоб після серпня та до школи, і шкільний новий рік, і пальці дорослої дівчини, що здригаються від ніжних уколів його хлопчачих струмів. Задрімав. «Та ті ж ти!» І здавлений сміх. «Ей, возле входа, а ну глянь, шухера нет?» У командирському кутку вовтузилися, поскрипуючи ліжками. Рівний вогник запальнички фірмового раптом висвітив причину гомону. Льоха намагався хлюпнути в бритвяний пластмасовий стаканчик з пляшки. «Сонцедар», – визначив Вадим популярне піло ханих, що валило з ніг відразу. «Так ось де пропадали єфрейтор з фірмовим», – здогадався він. «Я сказав проверить на шухер, що непонятно», – вже голосніше просичав Льоха. «Ей, салага, кому говорю?» Мовчун біля виходу хутко звівся з ліжка і, злегка відкинувши завісу, висунув голову в дірку. «Нема там нікого!» «Льоха, ти все-таки чіше!» Єфрейтор передав стаканчик фірмовому і занюхав яблуком. «Не хочеться вилітіть із этого курорта опять на севера.
У нас в батальйоні не менее 20 намилились было смотаться на отдых в училище. А отпустили 3. Вот это конкурс я прошел, прикинь? Фірмовий весь час догідливо підхихикував. Його, вочевидь, давило бражною нудотою, але кріпився. А мені і в Германії курорт. Льоха простягнув руку, завалюючись на ліжко, і фірмовий з готовністю вистрілив цигарку з пачки. Клацнув запальничкою і підніс красивий вогник. Ніс бараболина вигулькнув на мить з темряви і зник, як моторошна примара. Осталось 8 місяців самой лафи. Вот вернусь, соберу марки із салаг. К 100 дням до приказа надо быть в прикиде. Знаешь, какие шмотки я могу купить у нас в Магдебурге? Не то, что в этой совдепии. Эх, Магда, Магда, Магдебург, это вам не Петербург, прогугнявив Леха голосом задрипаного шансонье. До Западной Германии 100 км. Час хода на моей 64-ке. А надо будет, за 2 суток до моря дойдем. Раптом прокинувся в ньому ген визволителя-завойовника. У кутку забулькало знову. «А вас там часто пускають у звільнення?» Несподівано Вадим почув поруч голос Ігоря. «А нахрена мені ці увольнення з пастухом? Ми в самоволку, через забор. Каштет, дівочки-немочки, воля, а ти увольнення». «І так всі 2 роки?» У питанні Вадима Льоха вже відчув провокацію. «Бут, да чтобы так жить, надо на первом году помучиться без копейки да без прикорма, да подраить писсуары зубной щеткой, да через день дневальным без сна. Дед, сука, кинет в морду грязное тряпье свое, и попробуй не выстирай, а если влажное утром, врыло». «И ты прав? Ну, стирав?» Вадим відчував небезпечне наближення до межі. Але це і ні церковь, ні кабак, нічого ні свято туманило розум, відпускало гальма. Хотілося зупинити цього защитника родини в його хвастощах, опустити до рівня, що заслуговує, і звідки пнеться нагору у п'яній браваді. Ліжко в кутку зойкнуло тривожно, і повисла пауза на якусь мить, що, напевно, видалась цілою хвилиною всім, що завмерли в темряві намету. «Тебе, салага, это еще предстоит попробовать, так что не умничай!» Голос Льохи в цілковитій темряві звучав зловісно. «Или ты думаешь, в училище видрачиш звездочки на погони, заявишся в часть и будешь командовать? Ложили мы там на таких командиров. У меня сержант, командир моего танка, мне, рядовому, трусы стирает. Прослужил 1.5 года, потому что. И свои 48 марок, гнида, отдавать мне будет, пока не проведет дедушку на дембель. Понял?» Повисла гнітюча тиша. В кутку зблиснув вогник, забулькало, і вже, мабуть, порожня пляшка дзенькнула об ніжку ліжка. Ця темрява, як в домовині, давила на Вадима. Хотілося встати і вибігти в прохолоду ночі. Від смороду дешевої бормотухи, нудотного ікання фірмового, позбутися оперізуючих пут невідомого ще страху, що хижо і невмолимо підкрадався. «А ти борзий бут!» Темрява оживала, Льоху явно розбирало. «Чего молчиш? Не слышу, воїн!» Щось громіздке прошелестіло в темряві над головою Вадима і м'яко увіткнулось в стінку намету. «Принеси сапог, салага! Я сказав!»
Вадим не поворухнувся. Здавалося, темінь домовини засипають зверху землею, і через секунду вже не вибратися. Другий чобіт потрапив в обличчя. Важкий нарощений підбор прийшовся прямо по лобі Вадиму. Здавалося, спалахнуло сліпуче світло і вмить зірвало кришку домовини. Вадим схопив чобіт і жбурнув у куток, де якраз чиркнула запальничка. Другий чобіт вже запустив, вклавши в кидок весь гноблячий клубок із злості, ненависті, огиди, презирства, замішаних на липкому страху від незвіданої ще в своєму короткому житті конфліктної ситуації. «Ой, твою мать!» було чути, як від несподіванки таки знудило фірмового. «Ах ти, сука!» Льоха рвонувся через ліжка, полежачих, але переплутавши в темряві, навалився на Ігоря, тикаючи кулаками куди попало. «Пішов ти нахрен!» – завив Ігор і зацідив танкіста в щелепу, а Вадим, обхопивши того за шию, намагався відтягнути назад. Льоха, давлячись матюками, ліктем двинув Вадима під дих. Вадим розтиснув руки і сильний удар з розвороту ногою в груди відкинув його на опорний стовп намету. Стовп дзвінким пострілом луснув, і намет, як парашут, накрив побоїще. Вже чувся тупіт ніг чергових, що мчали на надзвичайну ситуацію, а під тканиною намету ще тривала матірна метушня. Похнюплених командирів повели. Фірмового змусили прибрати блювотину і веліли завтра після сніданку прийти до канцелярії за документами. А найбільш потерпілому в бійці Вадиму сержант-медик приліпив пластирний хрестик на лоб, де садно помалу наливалося в гулю. На цьому інцидент був вичерпаний. Відділення самостійно, без командирів, поставило аби як шатро намету на місце, і темрява швидко заспокоїла пристрасті, що так було розгулялись. «Пиши!» – хирлявий капітан поклав перед Вадимом аркуш паперу і ручку. «Що писати?» «Все, все як було. Як дістали бухло, хто ініціатор, через що морди били. Все пиши!» «Нічого писати я не буду», – раптом несподівано для самого себе уперся Вадим. «Нічого не бачив у темряві». «А синець звідки?» Гуля на лобі за ніч чомусь перетворилася на синець під оком. У метушні хтось садонув. Вадима дратував цей худий, жовчний капітан своїм слідчим тоном. Дратувала неможливість пояснити навіть самому собі, чому поліз з безглуздими, як тепер здавалося, запитаннями до цього Льохи. Втім, собі позавчорашньому він ще міг би пояснити. А ось собі сьогоднішньому вже ні. «Слухай, Бут, ти розумний хлопець. Я тут погортав твою справу. Пряма дорога тобі в офіцери. Не починай не з тієї ноги!» Капітан запалив цигарку і вперся поглядом в синець. «Що бо там заїхав? Що не поділили колись?» Вадим мовчав. Що він міг розповісти? Як смердючий соляровий чад з танкістського комбінезона Льохи вбив романтичні ілюзії маленького хлопчика? Як він відбивався від реальності своїми наївними підколами цьому виродкові? Іншим словом назвати цю мерзоту, що опускала армію нижче плінтуса, Вадим не міг. «Гаразд, чеши на іспит, пізніше розберемося». Капітан розчавив недопалок у попільниці. «Я хочу забрати документи». В черепній коробці Вадима лупила кувалдою. «Ти що, чудику? Ти чого боїшся?»
Ці двоє відсидять по 10 діб і туту. Один січку жерти на бам до свого будбату. Ну, а інший... Офіцер стиснув щелепи. Інший далеко, до Німеччини, ось із отакенним причіпом. І життя йому там медом не здасться, це я гарантую. Так що давай, друже, заспокойся, здавай іспити. Для тебе це формальність, і готуйся восени стати в стрій. Капітан відкрив і закрив ящик столу, даючи зрозуміти, що аудієнція закінчена. Я хочу забрати документи. Вадим навіть зблід від своєї упертої рішучості. Я передумав у військовий. Піду в автодорожній інститут. Наче виправдовуючись, видавив глухим голосом. Послухай, капітан різко сів. На останній потік в автодорожній безнадійна справа, повір. А тут ти вже практично курсант. Ти ж іще з приписного свідоцтва готувався до харківського командного. Так же і написано в твоїй особовій справі. Не дурій, бут. Ти ж вирішуєш зараз сам свою долю. Вадим хотів розповісти про два злощасних сантиметри свого зросту, що обрубали йому дорогу до того Харкова. І як прикро від цього було. І як хотів в танкісти ще з дитинства. А скільки книг, скільки фільмів про це, а жодна не пропущена ним телепередача «Служу Радянському Союзу» і мрія на все життя. Але раптом усвідомив всю наївність цього пориву і ще нижче схилив голову. «Віддайте мої документи, будь ласка». Він вперше врубав реверс, не усвідомлюючи ще цього. Хоча не так. Врубати реверс значило для Вадима відмовитися від армії, як такої. Ні, Вадим, дитя свого часу, не уявляв себе таким, що не пройшов цю чоловічу школу. Тому, як виявилося, лише злегка потягнув важіль фрикціона. Але цього було досить, щоб життя його попрямувало іншою колією. Офіцерська кар'єра назавжди залишиться його дитячою мрією. І хто знає, може це Янгол-хранитель потягнув цей важіль рукою Вадима, убезпечуючи від розчарувань, краху ілюзій, пияцтва і туги від самотності в далеких обшарпаних гарнізонах. Від Афганістану, Придністров'я, Чечні нарешті. А може і від генеральських лампасів? Адже ж для досягнення цих лампасів треба було пожертвувати усвідомленою необхідністю, свободою. Ось про цю ціну Бут не знав, а вона була непосильною для нього, про що, очевидно, знав той, хто його рукою потягнув цей важіль долі. З неба блідосиньо вічі мерехтав, кольором піску сніг плац байдуже покривав. В холоді тремтів казарменний ліхтар. Хтось би знав самотнім, як додому шлях бува. А в житлі майор, в самоті сердешний, він в полон тумок ступить на поріг. Дома цей нічліг зовсім недоречний, ніби той бузок на слідах чобіт. Строєм відтрубить братва і весь балет.
душу відігріє ніч, як лист не зігріва. Байдуже черговий прийме пістолет. Хтось би знав самотнім, як додому шлях бува. А в житлі майор в самоті сердешний, він в полон думок ступить на поріг. Вдома цей нічліг зовсім недоречний, ніби той бузок на слідах чобіт. З неба блідосиньо вічі мерехта, кольором пуску сніг плац байдуже покривав. В холоді тремтів казарменний ліхтар. Хтось би знав самотнім, як додому шлях бував.